І всім привіт! Ви на каналі Іван Brawl Stars та інші. І сьогодні я буду знімати гру Войовничі кораблі. Сьогодні я буду грати таку гру. Я граю взлом, а якщо хочете, то ссылка в описанні, щоб його скачати. І починаємо грати. Battle of Warships. Так. Починаємо грати. Ще чуть-чуть у нас заряджиться пушка. Поки пливемо до врагів. Коли будемо з ними ПВП хатись. Ну що ж, почнімо. Охо-хо-хо-хо. Оба. Ось так. Вперед. Так. Опа. Нечеко. Ой-ой-ой. Так, поворот. О, самоліт. Зараз будемо кидати бомбу. Так. І от на тебе. Стоп. Опа, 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 опа. Вогонь. Все. Поворот, поворот. Вперед. Так. Тихонюк, всіх моїх... А не, літаки, до мене літачки. Повертайтесь. Отак. Ну все. Тобі не поздоровати. Давай, стріляй, брателла. Стріляй по ньому. Так. Зараз я тобі дам. А, треба почекати, поки зарядиться. Давайте, заряджайте швидше, я по ньому вальну. Йому буде кришка. Тик-тик-тик, на цілі. Вот сюди. Стоп. Вот сюди. Вогонь. Вперед! Ну, вогонь, вогонь. Є! Ми знищили один корабель. Так. 2 проти 3. Вони виграють. Так, мій напарник. Де він? Так. В рух, быстро. Так, розгончик. О, дорогенькі. Стреляйте по мені, да? Торпеди, так, назад, так. Вони ще не заряджені, о! Вони ще стріляють, ой-ой-ой. Так, швидкість. Так. О-хо-хо-хо-хо. Так. О, і сілі. От тепер отримуй. Так, давай. Так, от вперед. Ще вперед. І вогонь. Вперед! Ну, вийти. Так, вийшли. Опа. А нет, не заряджені. Що робити? Так. Лайт. Нічого, так. Так.
Зараз ми йому дамо. Отримай. О, торпеды, не-не-не-не-нет. Походу, ай, так, уворачуємося. Ха-ха. Тільки одна торпеда і то. Слабак. Я сильніший. Зараз ми тебе стрельнемо. Так. На. Ну, двоє проти одного нечесно. Ви так не думаєте? Ой-я. Я, походу, мене зараз просто б'ють. О, є, я ще один корабель вбив. Мінус 2 корабля. Так, куда? Так. Раз, два. Раз. Так, є. Так. Пора. Двоє проти одного. Ще один червоний і все. Я переміг. Мій напарник ще живий. Розворот. Ох, як ми повертаємося. Так. Так, щось застрігло. Ладно. Зараз поворот. Розворот. Да. Вперед. Так, давай. Розворот. Ми маємо вбити ось цього останнього і все. І ми перемогли. Так. Давай, не панік. Ми можемо його завалити. Я його вже двох завалив. Ще один і все. Так. Швидкість. Використовуй. І розворот. І вперед. А може я звідси попаду на нього, а? Ну. Блін. Ні, не вийде. Треба оминути цю скелю. І тоді все вийде. Да. Те, що треба. Раз. Так, полетіли літаки. Так, тут Іра. Ми продовжуємо грати. Ми літаки вернулись. Можемо його потопити, але й наш бой. Чекати. Так. І він пливе на мене. То він буде втікати. Отримай. Вперед. Корабль врага пошел ко дну. Ми перемогли. Клас, вообще. Ми перемогли. Це головне. Победа! Новий ран. Новий уровень. Плюс 50 тисяч. Ну, конечно.